всі підрозділи Міністерства внутрішніх справ абсолютно чітко виконали поставлені міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим задачі. І, як ви бачите, міліція швидко і оперативно реагувала на всі повідомлення, які стосувалися правопорушень. Я б хотів зупинитися саме на Дніпропетровській області у зв'язку з тими подіями, які розгортаються в країні. Ви знаєте, що протягом дня голосування і кілька днів після я знаходився в місті Дніпропетровську. І, власне, хочу сказати, що завдяки оперативній роботі наших підрозділів, зокрема дніпропетровським міліціонерам, нам вдалося втримати ситуацію і не допустити будь-яких можливих варіантів силового протистояння. Хоча певні думки у декого були. І ми добре знаємо, що такі провокації готувалися. Тому я б сьогодні хотів, звертаючись до всіх політичних сил, які будуть брати участь в другому турі голосування, звертаюся і попереджаю про те, що органи правопорядка будуть миттєво і жорстко реагувати на будь-які правопорушення, які будуть або плануватися, або здійснюватися. Сьогодні ми маємо ситуацію складну, і тому велике прохання не нагнітати ситуацію, ні в якому разі не вдаватися до будь-яких спроб силових сценаріїв розв'язання конфліктів на виборчих дільницях або в комісіях. У нас достатньо сил і засобів, а також достатньо оперативної інформації, яка дає нам сьогодні можливість робити і вживати превентивні заходи для забезпечення порядку. Поліція, бо після 7 листопада це вже буде Національна поліція, виконає всі поставлені задачі і не дасть змоги спотворити результат волевиявлення.